Я, Єрмаков Юрій Анатолійович, вступаю на військову службу, чесно присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сьогодні присягу склали 11 резервістів, розповідає командир бригади тероборони Ігор Богун. Серед них і Богдан Андрійчук. Зізнається, ні військового, ні бойового досвіду немає. На запитання, що його спонукало підписати контракт з бригадою територіальної оборони, каже. В першу чергу захист країни, як найменше. Я хочу бути впевненим в собі і тому буду впевнений в країні, що вона буде міцна і сильна. А військова підготовка мені дає цю впевненість. Разом з Богданом присягу склала і його матір Наталія Андрійчук. За освітою – жінка-кухар. Після подій Революції Гідності та на Донбасі жінка змінила свій фах. Я мати п'ятьох дітей, коли побили моїх дітей на Майдані, а чужих дітей нема. Я вийшла в Київ на Майдан і 3 місяці пробила Хмельницької сотні. Потім прийшла війна, я стала волонтером, так само допомагала військовим. А коли з'явилася територіальна оборона, я зрозуміла, що я далі маю допомогти територіальній обороні для того, щоб мої сини так само влилися. Цьогорічні збори, на відміну від попередніх, відбуваються на місцях формування особового складу батальйонів бригади територіальної оборони, каже командир бригади Ігор Богун. В 2019 році ми проводили всі, разом збирались. Тобто зараз вони знаходяться в місцях формування, наші батальйони. Це Шепетівка, це Славута, це Ярмолинь, це Кам'янець-Подільський. Навчальні збори з військовослужбовцями і резервістами оперативного резерву другої черги, які будуть проходити на протязі 7 днів. Перші 2 дні буде проходити індивідуальна підготовка, а далі вже в управлінні, складі управління бригад, управління батальйонів будемо навчатися виконувати задачі, управляти підпорядковано підрозділами по стандартам НАТО. За словами Ігоря Богуна, сьогодні навчання розпочали 154 резервісти Хмельниччини. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.